Перетинажна фабрика, Ксюша. То що від нього сталося? Я думаю, вона працює. Ну, підсклади, що ти? О, стройматеріалу. Все повністю віддано. І вон під фасади. Віж, пінопласт, вата, будівельні матеріали. Кстати, ми з тобою ні разу не були в цьому магазині. О, так тут хороший магазин будівельних матеріалів. Серйозно, а ми ходимо непонятно куди. Так, это соседи у вас порастраивались. Видишь, дровишки тянут. Вот это хорошие ворота, видишь? И это... заезд бутом выложил. Ксюша, баба Тани, двір. Циганки. И тут выкупили, и там уже будують новий будинок. А ты видишь, какую они стену там опорную поставили? О, так там уже стоїть дом. Зараз я тобі покажу будинок, який там стоїть. Там, де сад був у неї. Ти посмотри, яке окна. Хорошо. А старий будинок вони теж обложили чимось. Зробили там терасу, але не зносили. Так. Да. Тут ось новий будинок. Шиномонтаж приїхав сюди. Шиномонтаж. Зробили тут. Тут, до речі, теж викупили ділянку і там будують такі, як танхауси. Ну, три вже поставили. Три будинки будуть. Не йде собака, як буханочка. Эти тоже, смотри, как зацементировали заезд. Видишь? Капитально делают. Ну, если там будут танхаусы, то там, напевно... Ну да, чтобы машины можно было поставить, заехать. Ну, основная масса вот такая. У кого пол крыши шифером, у кого ржавым металлом вторая половина. Поэтому, как всегда. Я думаю, тут все выкуплять. А там внутри тоже уже что-то сделали. Да, можливо, и там викупили ту вулицю. Я раз покажу. Тут краще. Тут, видишь, не кошено. Я думаю, тут відповідають ті, хто... Ну, через забор. Да, через забор. Будинок Юльки з трояндами в дворі. І тряпочка какая-то есть. Так это вот это... Только дому не знали? Він не маленький, він же туди вглубь іде. А вот это пристройка, да? Да, да. Ось це теж. Тут вот зробили же двохстороння. Самокатчик їде, смотри какой. Крючка. Ось, бачиш, зараз тут можна їздити. Тут Париж. І там виходимо на Київську вулицю. На стріжі. Тут іде дорога до стадіону. Іди вперед. Мостик не змінився. Тут, до речі, ми минулого разу бачили видру. Чи кого ми бачили тут? Видру, скоріше всього. Зараз постоїмо, може, теж побачимо. Ну, вода. На добра. Вон утки плавают. Брудна. Ир, вон утки. С левой стороны покажи. А вон кто-то сдохлый плавает, что-то мне сдается. Где сдох? Тут все живые еще. Я уток, до речи, не бачу. Но... Ну, а, вон бачу, две, да. Утки, вон коряга и три, да, утки. Да, бачу, бачу. Там вдалечині утки плывут до вот нас. Вот это. Ну, что-то клюет он это самое. Видишь, бульки идут какие-то. Пройди чуть-чуть вперед. Проходжу вперед. Чтоб проехал. А якщо там не хтось плавав, то хтось живий тут плавав. Якась шубка. Я думала, що то хтось здох. Який труп? Тут трупів нет. Тут всі живі. Далі йдемо.
Далі 4 утки. Йдемо. Вулиця Набережна. Ми їдемо, їдемо, їдемо. А тут бездорожжя. Це ж вулиця Набережна. Якщо його кусають мошки, то можна накрити сіткою. Да вроді нікого ж немає. Вроді би, да. Вроді. Вон ворони гуляють. Вороньо повно. Минулого разу, коли ми тут гуляли, було дуже багато мошок. Зараз начебто немає. Менше. А. Тому що все-таки ж вода розлилась, тепло і повно їх було, звісно. А зараз менше, вже краще. Так, да, тут Шанхай. Я есть. Думаю, там просто декілька жильців, тому так воно виглядає. А тут, видиш, кабачки. Вишні. Тут кабачки ростуть. Это себе оградили участочек. И что-то высаживали. Ну, все забито. Вон перец, видно, посадили. Забито, потому что дождь был сильный. И на завтра дождь обещают. Так оно, конечно, будет давать себя знать. Покажи, що вода є, нажми. Там є вода, ми перевіряли минулого разу. Ну, нажми, щоб було підтвердження. Може, вже нету, вже все ж, ну. Є, все. Ура! Вода є. Смотри, вон котяра який на крыше. Я не знаю, бачиш ти там такий шикарний, шикарний кіт. На пристройці. На крыше. Самый хитрый. Тут новый будинок, ты его, напевно, уже не бачила, его будуют еще, ну, еще в процессе. Да, не закончено. Возле цветов, напротив магазина с цветами. Ты посмотри, сколько тут песка намыло, ты видишь? Ну, это стройка идет, будівництво, тому тут старый будинок. Так вода же идет сюда. Нічого не змінилось. А то ж отут шашлики були, коли був карантин. Все.
будинок, квіти там, де продають. Ні. Ну, є вже окна, видиш, вон три окна, вон собі поставив. Я думаю, може вони обирали, коли купували квартиру. Так, да, щоб відражаюче сонце було. І одні такі окна на весь дом. Зараз покажу. Зеркальне. На третьому поверсі йдуть такі скло. І у них, ти ж видиш, у кожного котел. Тут квіти, там є вже стоянка така повноцінна, і можна заїхати з дороги, не тільки тут. Зараз по бездорожжю і вийдемо на асфальтовану дорогу. Вийдемо в цивілізації. Можливо. Ну чого можливо? Я не пам'ятаю, яка там взагалі дорога. Тут нічого не змінилось, Ксюша. Я тобі скажу, що все як було. Гаражі як стояли, так і стоять. Тут все щось нове і, напевно, тут буде СТО, мені так здається оце. Але воно вже давно і нічого не змінюється. Ні, ну воно ж виходить на дві сторони. Виходить, от тут одна сторона і двоє ворот. Ну воно ж пристроєно к этому, видиш, з красного кирпича. Ми підемо прямо? Так, можна піти прямо і потім через Україну пройти туди на Червону площу і потім пройти на вал. Або тут підемо. Наліво, обратно повернемося туди, сюди. Як нам бути? Я думала назад піти через Червоний міст. Вопросів ні. Пішли по прямій туди. Значить, тоді нам треба як порядочним. Зараз ми перейдемо дорогу. Тому що у нас же пішохідний переход робиться, як звичайно. Входячи в зелену зону. Тут, до речі, з коляскою взагалі незручно їхати. Бачиш, що тротуару немає. Покажи. Видиш, що? Тут комплекс. Виходить, один дом, другий дом. А, це назад, якщо дивитися. З цієї сторони. Это ж ми. Контингент разный, видишь, и дома тоже на две части разбиты. Одни утеплились, не утеплились. То... Взагалі, хто нашов гаразд? Багато жильців в одному дворі. Зато на одну трубу три антени кожен собі повісив. Як там кажуть, чим бідніє народ, тим більше у них телевізор. Верно. Чим бідніший народ, тим
Більше телевізор. Ну, теж треба. Вон дитяча площадка. Ну тут з пішоходом краще. То печально вообще було. Електромобіль, да, їде? Да. Ні, це Opel. Скоріше всього, що ні. Ні, він на этом самом. На ходу. Із нових. Ой-ой-ой, посмотри, посмотри. Он газует. Он же хочет догнати. Он уже не догонит ні так никогда. А там чорний дим вилітає із труби. Як з парохода. Так незвично. Так незвично, ми постійно ходили по дорозі, ми ніколи не ходили по тротуару. Але зараз це проїжджа така частина, і тут досить часто їздять машини, і вже так не погуляєш. Ну, людей мало. Покажу на машині надпись яка. Гуманітарне розмінування. І машина київська. Це цікавий будинок розфарбували. Щоб розкраска веселенька була. Да. Якщо б так всі були розфарбовані, то можливо б старі будинки не виглядали так. Печально? Да, так. Якщо б їх хоча б покрасили. Ну взагалі, якщо б їх отак розфарбували яскраво, це був би такий старий колоритний район. Да. Але більшість, скажімо так, це одиничний будинок. Ось щось ще. Харчових продуктів та захисту споживачів. Теж сумна будівля. І вона ж государственна. Ну тому вона, напевно, і сумна. А тут теж, видиш, у кого пластикове, у кого дерев'яне вікна. Хто на що. Угу. І машини вдоль дороги, бо що місця для парковок нету. Ну тут паркінгу не передбачено. Ну навіть во дворі нету місця. Я не знаю, взагалі є там двір чи нема там двора. Фасад, все рушиться. Ми можемо повернути наліво і пройти по центральній частині. Так, можемо, давай. Тому що тут через двор воно давай. Буде ерунда. Давай. Много київських машин. Чому ні? Ми вже на вихідні приїхали. Да. Зато тут дуже гарно зробили пішохідні такі з'їзди, що не треба скатати коляскою, тому що в Києві... І бордюри із інтересного камня такого темного. Тому що в Києві це взагалі проблема. З цими бордюрами, ти коли гуляєш з коляскою, то це просто якісь полоса випробовувань. Так? Да. То тут вже дійсно зручно зроблено. Немножко ці моменти продумали. Не сильно, но есть положительный момент. Видишь, дом силикатного кирпича так и стоит. Стоматология. Еліодента, боже, ну працюють.
Тут тоже, видишь, красный кирпич, покрашенный был зеленый. Кто-то утеплил, кто-то не утеплил. Вулиця П'ятницька. Якщо... А ми зараз прямо і підемо, ми вийдемо до П'ятницької церкви. Давай пройдемо прямо. Вон магазин для велосипедов. Драйв. Драйв. Вон камери стоять велосипедні. Да. Магазин Каліпсо. Бібліотека сімейного читання. Ще даже такі залишилися. На удивлення. Фотосалон. Он бежит. Хищник. О, иди сюда. На поводок. Фото 5 минут. Да. Ремонт часов даже есть. А, нарисованы ключи. А, батарейки, ключи. Мы прямо пойдем? Так, так. Успеем, мы не успеем. Это проспект Перемоги. Зараз познімаю. Да, покажи, какой тут тротуар. Зараз. Це сторона, яка йде до прогресу. Сафарі. Ломбард. Ось такі у нас. Автобуси і туди йде до центрального ринку. Таксосервіс. Сімейна пекарня. На, я тобі показую з квітами десь. Тут у нас кафе. Предслава кафе. Предслава. Тож цвіточки посаджені. Париж. Ну тут гарно зробили, тут дуже широкі тротуари, все і плітка хорошо положена. І дуже класно. Світ посуду, є навіть магазин. Світ посуду. Ми тут посуд купували з тобою, якщо ти пам'ятаєш. Він був дуже давно. Будинок радіо. Тут, напевно, а я не знаю, Вітя десь працював. Тут чи не тут. Юа Черніга називається. Але... Ось будинок радіо. Люди йдуть, а на вас косяться. Чого? Ну, вони не можуть зрозуміти, що ви робите. Що от у вас таке маленьке в руці. Тому всім цікаво.
Вон, інститут землеустрою навіть є. Угу. Бродвей, агенція нерухомості. Барбершоп. Тут навіть такий є. До речі, оця штука, ми перший раз, я перший раз побачила в Китаї, коли ми з тобою були. Да? І там теж такі штуки крутилися. І коли в день, то це просто перукарня, а вночі, то там такі голі дівчата сиділи прямо. Ну, щоб не простаєвало. Щоб не простаєвало місце. Лакі кафе. Офіс, лакі офіс. О, магазин, видишь, телефоны. Телефоны. Даже айфончики. Сервисный центр. Да. А тут ведьма. Ведьмацька кава. Вот, треба зайти. Власне, кондитерская. Ксюша, дивись, яка ж відкрилась кав'ярня. Виходимо потихоньку в церкву. Воно вроде як натягує. Стоматологія, приват. Не передавали дощ. І що, що у нас є? Накидка на коляску. У нас є все. Віконний стандарт, напевно, вікон. Уже все, вже люди йдуть. Ну, тому що вже вечір. Да, пол шостого. Тут школа Лондон вивчення іноземних мов. Була ще, коли я в школу ходила. Нічого не змінилось. Вон розмальовані ворота. Міжрегіональне управління лісового, лісового та мисливського господарства. О, тут. Лес і животне. Чайхана. Он даже общественный транспорт ходит. Тролейбусы. Чайная лавка. Далече, зараз тобі покажу, як зробили гарні зупинки. С информационным табло. Какое табло? Время, название остановки. И через какой маршрут и когда будет. Тут что-то flowers, квіти. Продажа квітів. Це, напевно, перукарня. Магазин косметики написано. І Ятницька церква. Зараз тобі покажу в цю сторону. Фабрика кави. Ну, в ту ж сторону покажу. Переходимо? Да. Так. Тут все взагалі дуже класно.
Мені здається, що камера взагалі не передає, наскільки тут все красиво. Це повинна передавати. Це повинна? Да. Ну добре, сподіваюся, що, Ксюша, ти відчуєш цю красоту, тому що тут правда настільки красиво. Покажи, от, навіть кусти, як пострижені, ровненько, акуратненько, і травка покошена, повний порядок. Тут така чистота, таке свіже повітря. Ось он. Вон тобі табло Чернігів стародавнє, 41-й год. Тут показано, що було на цьому місці в різні роки. Ну от на початку, потім в 45-му руїни. Оно вон розвалено було. І 62-му восстановлення. В 45-му повністю зруйновано. В 62-й почали реконструкцію. Там пам'ятник Богдану Хмельницькому. Ми туди пройдемо або нам... Ні, підемо прямо. Прямо. Я так покажу. Тому що тут окремо треба приходити і знімати цей парк, тому що тут є де... Он третя школа моя. Напевно, за деревами її не видно. Сіренька дуже-дуже гарна. Покрасили, привели в порядок. Навіть не віриться, що я тут вчилась. Тут, до речі, фундамент покажу. Ну, кладка стара. За склом. Вони продають морозиво. От отсюда можна буде показати пам'ятник. Пам'ятник Богдану Хмельницькому. Багато людей просто відпочивають, багато з дітьми. Вон діти просто граються. Ми через парк пройдемо наверх? Ні, ми отак от підемо по прямій. По через оту вуличку? Так. З кафешками? Так, тут побачиш цю вуличку, тут дивись. Це города розрушені. Так, да. Зруйновані. Чернігів вон, Тростянець, Львов, Харків. Херсон. І во Вторую мировую він розбитий. Міста Фениксі відбудовані після воєнних руйнувань. Відбудова, віж? Угу. Токіо. Варшава розбита. А я от не знаю, вони восстановили театр? Вони там щось робили, але я не знаю. Що там скрізь? Може, підписуйтесь на наш канал. Наступного разу ми обов'язково зробимо огляд Червоної площі. Тому що сьогодні ми туди не підемо. У нас трошки інший маршрут. Ну, машин на парковку багато. Тому що тут багато людей гуляє. Гуляють, віддихають. Не видно, це саме криша встановлена чи ні. Я думаю, що ми наступного разу обов'язково прогуляємось і зробимо огляд. І тепер йдемо цією вуличкою. Вони зробили таку вулицю. Не знаю, що вона мені нагадує, але тут кафешки. Як в Чернівцях. Так, да, можливо, як в Чернівцях, як Ольги Кобилянської. Да. Але тут так якось затишно, сушики ось. Магазинчики. Магазинчики, кафешки. Прямо влітку тут багато так на вулиці прямо стоїть. Вон тетя з котом. Да. Багато стоїть столиків, стільців.
і людей багато сидять на вулиці. І це при тому слові, що второй етаж і вище – це все жилое. Наливки Львова, да. Але вони зачинені зараз. Ну, може, тоже із-за того, що вихідне. Одяг тут продають. Все, теж магазинчик такий зелений. А, це не пунктовий сервіс. Вії, шугарінг. Вії, шугарінг. І подарочний сертифікат. Угу. Приходь. І нотаріус рядом. Так, написано там на чорному, я не знаю, буде тобі видно зараз чи ні, але я підійду трошки ближче і покажу. Написано, Чернігів обирає велосипед. Лісопед. Велосипед. І ось так от. А от це лісопед, який вибирає Чернігів. Bikes for Ukraine. На бензиновом ходу. Ми теж такий хочемо, щоб... Ксюша, покажу тобі афішу одну, вона ж у нас грала. У нас, здається, в звіті я познайомилася. Молодіжний театр. Театрі. Так, і там десь, напевно ж, ти краще знаєш цю місцевість. Я думаю, що тут десь недалеко молодіжний театр. Але я тобі навіть не скажу, де. Якщо ви знаєте, де саме молодіжний театр, то пишіть в коментарях. Оце магазин солодощів, да? Так, МНДМСІКІ. Суші. Магазин одягу. Тут зараз дуже спокійно. Можливо, тому що це вже вечір, а взагалі тут дуже багато людей постійно на цій вулиці. Ну, я думаю, вихідний день. Можливо, вихідний день, так. Це косметологія все. Це дерево за сухарі. Да, я тебе хочу сказать, есть балконы и приведено в порядок, и есть возможность смотреть за своим хозяйством. А есть, вон даже жалюзи разорваны, висят, такое страшное все. Поэтому, как везде. Тут сделали отделение Приватбанку. А тут, видишь, часть видно вообще закрыта и не так, функционирует. Так, частина, напевно, взагалі не работает. Не функционирует она, потому что даже вон трава повырастала, позарастала все. Поэтому чему удивляться. Вон летний бар, история. Это La Storia ресторан. Да. И вот тут тоже такая улица. З кафешками, вірте, і з парковками. Там, де зонтики, там кафешки. Моніка плаче в свій експресі. З італійським джелато. Доброго дня. Спробуємо? Ти хочеш попробувати? Так, да, я хочу. Ну, візьми і попробуй. Ти будеш зі мною? А? Давай я по мороженому зніму. Одно на двоїх. Одно на... Тоді снікерс. Снікерсу немає. Так. А оце що? Нам, я кажу, оце тірамісу. Давайте тірамісу. Окей.
Сушик, дивись, скільки тут морозива. Я, напевно, тобі буде погано видно, але зараз ми беремо тірамісу. Я сподіваюся, коли ти приїдеш, ми обов'язково сюди прийдемо. Ми тут не були, але я думаю, тут дуже затишно. Я навіть зайду всередину гляну. Головне, поки що на десерту забронювали. Я зараз потрібно. Що з нас? 50. 50. Карта? Доброго дня. Уже пошли со съемкой вовнутрь. А для чого це все? Для себе. Так, приїжджай. Я сподіваюся, що ми тут обов'язково ще посидимо. Спасибо. Взаємно. Спасибо. Покажи с этой стороны, как парк. Он сделан, дорожки, все пострижено, все убрано, освещение есть. Кстати, мы уже несколько дней в Чернигове, и это не Киев, тут світло свет не отключают. Так, світло не відключали. Можливо, нам просто пощастило, але з іншої сторони, сьогодні раз 5 була тривога. Ну, по всій Україні з цими самолетами. Дома, как во Львове, все серые и покрыты, как плесенью. Чернігівський педагогічний університет. Це ж бувший міністр образування відсюди, Шкарлет. Він в Чернігові навчався? Він ректором був, вроді, в цьому педагогічному. Ще одна кафешка. Ні, це лазер, а ось це кав'ярня. Маленька, чисто взяти каву і все. Тут теж працює права кнопки. Зараз я покажу там. Вулицю, яка йде до Червоної площі.
вже можна бачити, що вже горять лампочки, і тут отак вся вулиця, вона в кафешках, винесені столики, ось ось зелена лавка. Ти мені постійно рекомендуєш туди зайти. Ось вона тут знаходиться. До речі, дуже гарні сувеніри. Якщо ви подорожуєте, то заходьте. Там наші друзі і можна багато чого цікавого придбати. Тепер почнемо прогулянку старовинним містом. Старовинною частиною міста Чернігова. Тут все змінилось. Я тобі зараз покажу, як тут зробили. Це нова композиція. Нещодавно це встановили, можливо, декілька років тому. Напевно, тут треба. Ми почнемо з цієї сторони і отак от підемо. Общественные туалеты на месте и должны функционировать. Тут тоже очень красиво, очень гарно. Не, сделано хорошо, покошено. И доглянуто. И да, тут смотрят за этой территорией. Плитка уложена, все подметено. Полный порядок. Люди как раньше приезжали, так и приезжают. Вдоль дороги вон машины ставят. И идут на экскурсии, походить по валам, посетить церковь. В церкви же, кстати, правят. Да, но, насколько я знаю, это московский патриархат. Ну, и написано, выгул собак заборонено. Чому? Не зрозуміло. Потому что они любят тут сирунькать, ну, так а ніхто не убирает. Написати прибирати, або нет, там штрафи не ввести. Что значит заборонено? Заборонено. Вон памятник солдатам Второй мировой. Можно показать карту объекту будівництва. Это был капитальный ремонт парка Коцюбинского в Чернігові. В 19-м году начался и уже закончился. Площадь делянки почти 14 гектаров земли. Парк Шевченка в Києві 5 гектарів землі. А тут скільки? А тут почти 14. Вважай, 3 парки Шевченка в київських. Смотри, з тієї сторони теж все покошено. Музиканти на своєму робочому місці. Лавочки стоять, не поломані. Покажи по плитке, смотри, что полированный мрамор идет по краю, а тут плитка тротуарная. Что сделано, конечно, красиво. Это ландшафтный дизайн каштана. Вот он таким стал.
після обрізки. Я згадую, ми постійно, коли були студентами, тут збиралися і були з гітарами, сиділи тут. Да. Мене таке відчуття, що це взагалі з минулого життя. Фонтан стоїть, він не працює, але присутствує. Связь тянут. Люди бросают денежку. Тут же целый комплекс на валу пушки. Ну, мы туда выйдем. Мы сейчас пройдем по верхней стороне. Церковь тоже видна. Як історична пам'ять. Дуже гарно, і вона зараз реконструкція проведена, і тому вона виглядає взагалі досить красиво. Особливо вночі, коли підсвітка йде. Зараз покажу, як зробили сходи. І ступеньки покажи, хорошо зробили. Так, я показую сходи, як вони зробили. Тут раніше не було сходів. А зараз можна отак от піднятися. І там є парковочні місця. І в вихідний день сюди приїжджають досить багато людей з Києва просто на прогулянку. Паркуються отак вздовж дороги. Це добротно зроблено. І можна прямо піднятися тут. Пушки теж зробили з червоними кирпичиками. Это после реконструкции они же. Так, це після ремонту. То, що вони делали капітальний ремонт з 19-го года. І тут же все підсвічується. Под пушками стоять. Ось цю пісню ми постійно співали, коли збирались. Ну, він плохо поє. Да. Я розумію, мача хоче, але слабенько. Ну, пісні залишились ті самі. Тут же ж ще ж пам'ятник остався Тарасику Шевченку. А там можно будет показать то, что тоже Болдина гора, там, где он храм стоит. Там вдалечині церква видно, але я думаю, що на відео не буде видно. Я думаю, що буде. Але ми теж знімемо відеоогляд з цієї частини міста. Ну там же правять. Там монахи живуть. Там монахи, да, там, да, монастырь. Да, там монастырь. Смотри, вот как сюда хорошо видно. И ступеньки к обелиску, видишь? Угу. Не, ну должно быть видно хорошо, потому что картинка должна быть хорошая. Это тинейджеры. Дети собираются. Тинейджеры. Тут уже погрызены скамейки некоторые. Покажи, що пушки освітляються, вон внизу підсвітка стоїть. Да, пушки. Гармати, да, на українській мові гармати. Гармати. Гармата, да. Підсвічується. Інформація по ній, вон номер, 1870 год, вон вибито. 1892. Вот это ж литьё. Ну, по чуть-чуть подмывает, видишь? Так, вон. Так.
На удивление, во время реконструкции пушки не пропали. И никто их не пустил на металлолом. Не оприходовали их. Гармати всі різні, вони почищені, до речі, а може і пофарбовані? Не пофарбовані, просто начищені. А що там написано? Період? 1895 рік. А ти віж, замочки почали цепляти, ті влюблені? Так? Да? Да, так, вон замочки всі. Ось. Уже хтось собі її застолбив, цю пушку. Не, хорошо сделано. По-хозяйски. Тут тоже. Тоже 1892 год. Это на станине какой-то. Покажу. А это частный сектор. Там ничего не изменилось. Мне кажется, там как было, так и есть. Взагалі нічого не змінилось. Смотри, панорама яка, Іріш. То да, там вже пішла дорога. А це ж уже ж отсюда церквушка. Так. Да. Це вже інше. Що весьма інтересно зроблено. Вон попадание видно было в дом. Да, крыша. И крыша повреждена. А тут где-то мы видели. Там трошки далее будет выбито. Было попадание прямо в эту часть. И повреждена тротуарная плитка. Вон красотульки бежали. А тут или тут, наверное, или мы прошли уже? Нет, там трошки далее будет с этой стороны. Що воно було побито осколками. Мені здається, зараз буде дощ. Ну, у нас зонт є. А, вон воно впереді. Ось таке. Вон, прямо посреди. Я зараз ближче підійду і покажу. Да. Пам'ять. Можливо, тут було і більше попадання, але там зробили реконструкцію. Нападіння русських в 22-му году на Чернігів. Да. Все, вибито. Ти зняла? Так, я зняла, зняла. Пішохідний міст через Десну. Это его багато людей фотографуються. Нащадки, которые залазят рядом с ним посидеть. Зараз бачимо, там вже місце біля нього. Отполировано. Так. Блищить. Все хотят. А, вот еще. Тоже вот попадание. Тут ще. Били снарядами. И вон еще одно попадание, видишь, впереди. Бачу, бачу. Зараз теж покажу. Я думаю, тут значно більше, але це тільки ті, которые видимы. Які ми побачили. Це не настільки серйозно, це не на паспорт. Рина, мені так нога болить, що ти вже так раз говорити. Стой, ніцо. Ні, ну правильно, боліть нога, але. Вниз ми не підемо, тому що з
коляскою. Отсюда, ми туди не, площадки, не, можна не спустимося. Показати. Я покажу лестницю. Зараз покажу. Пушку. Ти видиш, як працював підйомний механізм пушки? Засовувався штирь металічний, проворачувався і виставлявся угол. І це все 1792 год. Угу. Все. Річка Десна. Вода стоїть, є водичка. Тихо, спокійно. І не скажеш, що десь йде війна. Так, да, не скажеш, що сьогодні була тривога і постійно ми в якомусь напруженні живемо. Так, да, і взриви в Київській області. Так, да, і взриви йдуть. Спускатися не будемо, а обійдемо. Ну, хороша пішохідна зона. И что тоже можно было бы что-то поставить, но не хватило. Это видно с перспективой на будущее. До речі, що я помітила по Чернігові? Багато народу на велосипедах. Много. Тому що зробили велосипедні доріжки і зараз зручно їздити навіть по дорозі. Так, дуже удобно. І средство передвіження удобне, хороше. Екологічно чисте, не треба тратитися на топливо. Є, звісно, самокати, які катаються. Хто побагаче на електричних. Я тут прокату не бачила самокатів. А проката самокатів нету. Такого, як в Києві, що катаються, такого нету, звісно. Вон, видиш? І хорошо йде самокат.
Дякую.